Привіт, друзі! Роблю відповідь для Анастасії. Вона, мабуть, швидше за все з Росії, тому що спілкується російською і пробувала скинути мені фотографії на Яндекс.Диск, чого в мене не вийшло зайти туди. Ось, ну, менше з тим. Машина у неї Вікторія 753. Тут машина у мене схожа. Олімматік 4000, чесно кажучи, у мене така машина вперше, тим більше вона у мене просто на ремонті. Ось, і, але це аналогічна машина, взагалі, прям один тютюлька в тютюльку. І давайте попробуємо пошити на ній. Значить, у нас беремо так, це у нас зігзаг, четвертий крок, і пробуємо шити. І відповідно наш зигзаг є так. Ось наш зигзаг. І переходимо на стрейчеві шви. Тобто питання було з саме по стрейчевих швах. Тобто переходимо на СС. І пробуємо прошити знову ж таки. От, я змоделював таку ж саму ситуацію, як і в Анастасії, тобто розтягнутий шов. Тобто він фактично чуть-чуть розтягнутий. Можна взагалі двома способами. Перший, це самий такий простий, це для СС є плюс і мінус, так? Тобто на плюс, якщо піти чуточку плюс сюди, він розтягнеться ще більше, а на мінус він тоді звузиться. Тобто можна попробувати все-таки мінусом зіграти і він повинен зменшити. Тобто я зараз дав на мінус максимум. Тобто не поставив на посерединці на дві буквочки S, а змістив до мінуса. І якщо придивитися, вона у мене пішла занадто в мінус. І тепер мені треба навіть чуть-чуть поставити його в плюс. Тобто десь там знайти проміжок якийсь, який би дав мені хороший результат. Тобто поверталася б ниточка в потрібному напрямку. Ось, і от тут вже результат кращий. Тобто є, тобто я десь знайшов положення, і відповідно вона в мене нормально шиє. От що зробити, якщо і це не допомагає? Тобто нема ходу цього от регулятора, ну можливо в іншій машині по-іншому хід там не такий великий. Тобто можливо недостатньо цього зменшення в мінус. Взагалі на СС, якщо поставити на СС, має бути добре. Тобто має зворотній крок попадати в те саме місце, звідки він виходив. Тобто це така от умова. Яким чином зробити цей крок? То давайте я ще раз попробую прошити, наприклад. І у нас видно, іде зміщення. Так, є у нас зміщення. Значить, беремо, так, я включаю світло. Забираємо ниточку. Так, ставимо її збоку. Забираємо верхню кришку. І дивимося, що ж тут треба регулювати. Ось у нас біля штуна є дві тяги, так? Одна і друга. Тобто одна, ось оця тяга, вона забезпечує петлю, тобто вона під керовою піднімає вузол кроку для того, щоб забезпечити петлю для гудзика в напівавтоматі. А другий момент – це у нас якраз ось оцей рычаг, який відповідає, тобто він включає саме оцей копірний диск, який відповідає за просування зубів назад. Зрозуміло, тобто в нижньому положенні він нікуди не тяне, а коли бугорочок підходить вверх, давайте я попробую показати. Тоді я ниточку взагалі витягну, а потім перезаправлю. Так. Так, ну, так, включаємо. Видно, що рухається от оця тяга. І відповідно вона, щоб, оскільки в нас малюнок розтягнутий, і цю тягу треба, щоб вона вище припіднімала сам нижній регулятор. Тому оцей гвинт, який у нас об'єднує цю тягу з цим, його треба закрутити. От, в даному випадку тут стоїть невеличка гаєчка, так? Її треба розконтергаєти.
Тобто розкрутити чуточку, ось так розкручуємо буквально там пів оберта. І потім беремо, закручуємо. Тобто можна крутити потрошки, так? Тобто один оберт. Наприклад, можна пів оберта закрутити. Давайте я закручу оберт. Оберт закрутив і тепер беремо ключиком і повертаємо назад. Тобто гаєчку треба повернути обов'язково, тому що якщо не законтригаєте, вона з часом почне зміщуватися. Можливо, там така ж сама ситуація. Гаєчка була не закручена. Ось. Зрозуміло. Так, тепер ми робимо все те саме. Виключаю. Так. Кладу, закриваю. Включаю. Так. Пробую засолити. Так, сюди, сюди. Сюди. Так, сюди. І в голочку. Ось так. Є. Так, нижня нитка щось у мене тут намоталася. Перезаправим і нижню. Є. Опускаю. Знімаю нижню нитку. І я можу шити. І пробуємо тепер. Тобто у нас стоїть на СС. Так. Ставимо п'ятий зігзаг. Так, дивимо, що це шов. Так, що тут ще можна? Чуточку недостатньо. Ну, суть ви зловили. Тобто, чуточку треба ще закрутити, можливо, десь пів оберта, навіть як трошки засильний. Ось давайте пройдемо, наприклад, на оцей шов А. Тобто десь там дуже близьке, але я трошки вже змістив. Тобто ЗСС пішов чуть-чуть в мінус і воно мене дотягнуло. Тобто треба ще десь на цьому гвинті, треба ще десь на пів оберта закрутити. Тобто так зробити, щоб тяга зменшилась. Тобто, щоб цей саме виконавчий механізм він почав підніматися вище. І тоді воно буде повертатися в то саме місце, звідки виходило. Розуміло. На цьому все. Бувайте!